sun breaks through the night. You came into... Вітайте мене в Тернополі. Сьогодні буде випуск про заклади, про те, чому я сюди приїхала. Адже я сюди планувала приїхати 2 роки, і ось так спонтанно все у мене вийшло. За буквально 15 хвилин я вирішила сюди приїхати. Чому я тут, а де я була, я сьогодні покажу в цьому випуску. Залишайтеся зі мною, ставте колокольчик, сердечко і пишіть обов'язково коментар. А сьогодні в дорогу я взяла з собою 2 ось такі комбучі, манго-ананас, і класичну взяла, і взяла собі в дорогу ось такий набір батончиків. Вони доволі ситні, енергійні, тому буду ділитися з вами згодом своїми враженнями. Ну що, вітайте мене в Тернополі. Я так розумію, це, напевно, опера, чи що це? Якщо неправильно, то підскажіть, хто у мене тут з Тернополя. Я знаю, в мене є підписники з Тернополя. А я зараз йду до цього славнозвісного моста кохання. А куди піти в Тернополі, я розповіла в своєму інстаграм, тому підписуйтесь та дивіться це відео. Ну, тут ми можемо бачити на цьому острівці такий спортивний майданчик, хлопці займаються. Мені це нагадує Одесу, тому що там біля пляжів теж розташовані такі зони. Ось так. А я йду в заклад, який ви мені радили, в Трец. Я писала поради, куди мені сходити. І один з закладів, куди я сьогодні піду, це буде Speak Easy, здається, так називається, здається, ось це він. Так, заклад Speak Easy. Я собі замовила лате і замовила собі картопляні діпи з ось таким прекрасним видом. Сіла всередині, тому що на вулиці дуже-дуже жарко. Мені ще сьогодні на вулиці бути півдня, до 4 години точно. Я ще хочу на кораблику поплавати, а там теж буде, я впевнена, спека, тому що воно без накриття. Тому якось так. Зараз буду їсти, пити лате. Лате, до речі, так собі. А картопляні діпи, ну, їх зіпсувати дуже важко, тому якось так. Все, буду їсти. Тернополя, де серце б'ється, як трамвай по рейках ранком, де вечір пахне кавою, а мрії котяться панамкою. Мій файний город під вуличним світлом, ніби кадрик з кіна. Я піднімаю свій голос, Тернопіль, то моя сторона. На центрі зранку рух, як річка, перехоплює подих. Файні люди, файні будні, галицький вайб, що ходить. Слова летять, як голуби над озером, чисті очі, трохи з перцем. Тут кожен другий з гумором, на районі всі з відкритим серцем. Підземка старша за наші треки, але тримає свій дух. Ось такий пляж. Так, ну що, я зараз прямую на кораблик, і він стоїть, не знаю, чи встигну я на цей. От, але подивимось, бо я дивлюся, їх декілька є відкриті, є закриті, тому зараз будемо дізнаватися за ціни. 16 людей. Я вже а він там мені.
Що ми тронулись. Цікаво, скільки будемо плавати. Це, походу, розповім. Ще не платила, а будуть підходити і будемо оплачувати. Ми якось так. Тут перша якась зупинка у нас є, люди деякі виходять, а я продовжую далі пливти. Terung chingol ba zoi ka tem zo ra ji ro ba shwe le ke ta to chen shwe le ba Поїздка в нас зайняла 25 хвилин. Я думала, буде набагато довше, але якось так. І там вже он чекає наступна черга, і вони 15 хвилин і буквально йдуть одразу. Тому якось так. Йдемо на вихід. Навіть не встигли укачати. Ну що, які враження? В мене від кораблика, не знаю, 5 з 10. Один раз варто на ньому прокататися, якщо ви ніколи не каталися в Тернополі, звичайно, от як я вперше. Але ось такого вау, щось цікавого взагалі не було. Типу, за свої 150 гривень, типу, вони туди-назад відкатали. 25 хвилин рівно це зайняло. І одразу люди заходять вже наступні. Тому якось так. І зараз ще поділюся враженнями від закладу, де я була. Тому якось так. Любі мої, як знайти вам, де сідати на кораблик? Тому що я не знала. Ось вам орієнтир біля надпису I love you Тернопіль. І ось одразу тут зупиняються кораблі. Можна сісти і відчалити. Я сіла, я чекала не дуже довго. Напевно, десь хвилин 10. Можливо, я почекала. І ми відчалили вже. Також одною з розваг тут є ось такий трамвайчик невеличкий. Він теж курсує вже цілий день. З самого ранку його бачу. Дуже багато там діток, батьків. Тому, якщо хочете покататися, побачити місто ще ось так, то, я думаю, це буде теж цікава інтерактива. А ось це прям для мене. Ну-ка. Ой, ідеально. Клас, кайф. Ще одне моє спостереження, що тут дуже незручні ось ці лавочки. Ну просто на них сидіти тупо неможливо. Мені здається, вони спеціально для цього зроблені, щоб люди на них не сиділи взагалі. Це просто кошмар. Я відчуваю кожну свою кісточку. Хочу з вами поділитися враженнями від закладу Speak Easy. Мені радили підписники в Threads.
Спершу мені, в принципі, все сподобалося. Класний інтер'єр, атмосфера, але потім, коли я посиділа, я замовила собі картопляні діпи і лате. Лате було дуже таке водянисте, мало пінки. Пінка неустойчива, вона наче вже, знаєте, постояла хвилин 15. Картопля так само, наче холодна якась була, і кава, в принципі, не дуже була, і гаряча. Тому якось за смак кухні прям не можу нічого сказати. Мені не сподобалося, чесно кажучи. Потім була ще ситуація, хтось сварився на фоні, чи то офіціанти, чи то ще хтось, чи власники на офіціантів. Було теж так не дуже приємно. Вони вімкнули голосну музику і сварилися за зачиненими дверима. Тому, якось теж, знаєте, враження залишилися не дуже класні. Хоча сам інтер'єр прикольний. Єдине, що, за цими панорамними вікнами пляж, і ти тупо дивишся на голих дідів, бабів, якось так, знаєте, посереднє враження, і воно знаходиться аж, здається, в кінці набережної. Як на мене, якщо йти від I Love You Тернопіль, там, то, це так довгенько, півгодинки десь треба топати туди, я б туди не повернулася, це точно. Знаю, можливо, зараз ще сходжу в один заклад, але я чомусь так вже наїлася на сьогодні, що нічого мені вже не хочеться. Тому якось так. Враження взагалі в загальному від Тернополя мені сподобалося. Місто мостів. В мене асоціація тепер Тернопіль – це мости. Якісь маленькі, невеличкі. Тут всюди є такі мостики, навіть на набережній. Якщо Одеса – це сходи, то Тернопіль – це ось так. Тому якось так. Були в Тернополі, напишіть, що вам тут сподобалося, куди, можливо, я не сходила, куди сходити наступного разу. Тому якось так. Запрошуємо трошки перепочити. А зараз я запрошую. Вишивала андоронку, масінка мені, белоцвітну вишиванку, довгі ночі дні, а на ній цвіте калина, сонячний тимак, синьока Україна в золотих літах, вишиванка біла, вишиванка, калиновий цвіт на полотні, співала матінка мені, серці мирі колискові, лагідні квітні, вишиванку задягала. Одразу подаючи водичку. Вау, навіть з лимоном. Клас, це рівень. Тож, схожий напій я пила в Одесі декілька тижнів тому. І я хочу сказати, що тут у нас є манго, матча і молоко. Доволі смачно, але подача в Одесі була набагато така, знаєте, автентичніша в бокалі. Тут теж келих красивий, але незручно його замішувати. Перемішувати тут ще було на низу манго. І до нього так складновато дійти. Тому і на смак трошечки такий, знаєте, гіркуватий. Відчуваєте, що, напевно, сорт матчі тут зовсім інший. Там був більш м'якіший сорт.